11 травня маму ми хоронили. В селі є машина, яка, ну, яка надана для потреб громади, щоб людину виряджати в останню дорогу. Ми звернулися до шофера, який закріплений, і проплатили йому гроші. Людина сказала, що я приїду, але оказалось, що ця машина стояла на подвір'ї церкви, ну, де живе священик. Коли шофер зайшов, священик сказав, що він не дасть машини, бо до нього ніхто не звертався. Але хай ще донесуть 200 гривень мені в церкву. Бо так як машина коштує 350, а чому він ще 200 сказав, щоб ми принесли, то я і гадки не маю. Ця машина вже, виходить, що 550 гривень має коштувати. Приїхала машина, ми маму вирядили. От. Але це вже, знаєте, як це було вже все перемішано і з болью, і з сумом, і з тим, що так поступає священник. Теж зверталися до цього батюшки, нам теж відмовили, тож мама працювала, теж працювала 40 років в колгоспі, і теж ж не дав машину. Вони тої віри сказали, що шофера немає, що треба шофера десь шукати. Ми ні на кого зла не тримаємо. Це було так, приїхав шофер до храму, машина стоїть тут біля церкви. Це яка надається послуги. І коли мені сказав, що він їде на похорон, я не знав. Мені ніхто не повідомив мене ніхто, що у Кремниці у нас в селі є похорон. Коли мені водій похоронної машини сказав, що він їде на похорон, і сказав мені, до яких людей, то я зразу згодився з тим, тому що це хороші люди. Поки він своєї машини виняв акумулятор, переклав на цю машину, яка надається на послуги. О, приїхав і я йому сказав, якщо потрібно покривало на машину, значить нехай приїде їхня яка машина і візьмуть покривало на машину. І все, оце скільки всього було. Вечором приїжджає 6-та година, шофер оцей, і говорить, цілий день майже приїхав, кошти, які платять за послугу оцеї машини, значить, шофер забирає собі. Значить, була встановлена ціна 350 гривень. Коли виїзд за своє село, наприклад, район, чи інше яке село, значить, шофер сам встановлює ціну, скільки йому взяти за ці послуги. Ці гроші не йдуть ні на церкву, ні мені лічно. От. Ці гроші шофер бере для обслуговування машини, на заправку і для себе, за те, що він робить ці послуги. Якщо правильно сказати, машину надає двадцятка церковна, старості двадцятка. Я займаюся своїми справами. Я і священик, я повинен молитись і так далі. А це все просто мене так винили, мені трошечки прикро, знаєте. Я поступив з своєї сторони правильно, і сам я ніякої вини не знаю за собою. Що тут факти перекручені. Одна із жителів села Кременець, який на майновий пай припав цей автомобіль, погодилася добровільно передати його в довічне користування церковній громаді. Зрозуміло, що на даний час власником цього автомобіля є, ще раз кажу, церковна громада села Кременець. І до неї треба звернутися за всіма коментарями. Їх там 20 чоловік. Вони мудрі люди, віруючі всі. Вони вам все скажуть, чому так. Чому вони, якщо комусь і не дали, то дали. Принаймні, коментарі можу дати з останнього зібрання, яке відбулося в минулу неділю. То я можу сказати, що вони вирішили поміняти водія, є відповідальний інший водій, вирішили всім надавати такі послуги і без належності до будь-якої віри всім жителям села Кремлець. По такій ціні. Складна ситуація, розумієте? Вони там собі, не знаю, стосунки, які ми там на воді, то хай самі розбирають.